Серед 50 хворих, які знаходяться на стац лікуванні і лікуються амбулаторно, які були обстежені на кишкову групу бактеріологічно, у 27 випадках, станом на 10 годину ранку, 25 червня поточного року, виділена сальмонела Ентерітідіс. Крім того, при розслідуванні проводився лабораторний контроль довкілля, в тому числі і харчових продуктів. В шести зразках із десяти страв була виділена сальмонела ентерітідіс. Це курка смажена, відбивна куряча, котлета куряча, капуста тушкована з курячим м'ясом, бутерброд з сиром і пиріжки з горохом.